поєдинок запрошується чоловіки, вагова категорія 60 кілограмів. Баландін Олександр, Донецька область, Іваницький Ігор, Львівська область.
Розвертай! Категорії 60 кілограмів жінки здобула Цвік Марина. Гончар Діана, друге місце. До столу запрошується на суперфінальний поєдинок Ковальчук Павло, Вакула Євген. Вагова категорія 65 кілограмів. Thank you.
Нітка Дура Михайло. До столу на фінальний поєдинок запрошуються жінки вагова категорії 65 кілограмів. Ілюшина Вікторія, Харківська область. Йолкіна Наталія, Харківська область. Перемогу здобула Ілюшина Вікторія, Йолкіна Наталія – друге місце. А зараз відбудеться суперфінал у ваговій категорії 70 кілограмів чоловіки. Кадура Михайло, Кузло Адам. Категорії 70 кілограмів перемогу здобув Кузло Адам. Кадура Михайло – друге місце. На фінальний поєдинок запрошуються чоловіки. Вагова категорія 75 кілограмів. Григорчук Іван – Закарпатська область. Точинський Сергій – Тернопільська область. Thank you.
ваговій категорії 75 кілограм чоловіків перемогу здобув Григорчук Іван, Точинський Сергій – друге місце. На фінальні поєдинки запрошуються жінки, вагова категорія 70 кілограмів, Деменко Ліна – Полтавська область, Полювенко Любов – Київська область. Категорії 70 кілограм жінки перемогу здобула Деменко Ліна. Полювенко Любов – друге місце.
На фінальний поєдинок запрошуються чоловіки. Вагова категорія 80 кілограмів. Жок Олег, Рівненська область, Слоцький Богдан, Львівська область.